На 61-му році пішов життя Олексій Семенович Черепчинський, соліст театру опери і балету, майстер сцени вищої категорії, лауреат міжнародних конкурсів. Одеса втратила чудового тенора, він віддав багато років життя одеській опері, також підкорюючи своїм талантом і зарубіжні сцени. У театрі його пам'ятають і люблять за ролі графа Річарда Варвіка в опері «Бал Маскарад» та Радамеса в «Аїді». Причину смерті в театрі не повідомили, проте в лютому Олексія Семеновича госпіталізували з інсультом в єврейську лікарню. Тоді у нього відмовила права сторона тіла, тому соліст знаходився в реанімації. Телеканал «Репортер» висловлює щирі співчуття рідним та близьким Олексія Рябчинського.